Буковинці вже знають, як захиститися від коронавірусу. Треба ретельно мити руки та дезінфікувати. Та що робити, коли в аптеках антисептиків практично немає? Без паніки. Їх можна зробити власноруч. Як? Дивіться далі. Як вберегтися від коронавірусної інфекції, на Буковині вже знають як дорослі, так і діти. 2 метри від людини, яка біля тебе. Коли приходиш додому, треба мити руки і треба обробляти продукти. Треба мити руки, звичайно, руки, провітрювати приміщення, якщо в ньому знаходиться багато людей. І маски, звичайно, маски. Руки дезінфікую, маски наразі не маю. Ношу, бо я знаю, що дефіцит не в усіх аптеках є. Ну і стараюсь не контактувати з людьми, поменше на вулицю виходити. Миємо руки, рідше виходити на вулицю. Паніки поки немає, надіюся, що все не тільки мене, а й всіх обійде стороною. Нині на антисептики в аптеках справжній ажіотаж. Їх вже давно розкупили. Не встигли купити антисептик – не проблема, адже його можна зробити власноруч. Для цього нам знадобиться спирт, перекись водню, гліцерин та холодна кип'ячена вода. Беремо банку і наливаємо 83 мл спирту. Це приблизно стільки. Далі 1 чайна ложка перекисю водню та 2-3 краплі гліцерину. І до цього всього доливаємо холодної кип'яченої води, щоб наш розчин не був дуже концентрованим. Банку добре закриваємо, ретельно перемішуємо і залишаємо на 3 доби. Такого розчину вам вистачить приблизно на 2 таких розпилювачі. Якщо ж вдома у вас такого немає, то можна скористатися звичайним побутовим. Частіше мийте руки, обробляйте їх антисептиком та будьте здоровими. Мар'яна Орищук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.